так скучно. Оце Мірана. Мірана, де ти мене можеш ще сводити? Скучно мені. Сумно. А Мірана все спить і спить. Піду будити. Мірана, я ж тебе божу. Ти що не чуєш? Сумно мені. Такий разовий овоч. Сумно мені. Може, з тобою на природі. Ми туди ходили. Ми везде ходили, а тобі все сумно і сумно. Я хочу гуляти. Що хочеш, придумай, я хочу гуляти. А є собі одна ідея. Що ж це таке може бути? Друзі, ви не знаєте, що Мірана могла би задумати? Я не знаю ще, але я вже кругом була. На майданчику я була, на пікніку ми були, гуляли в парку. І зараз ми в парку, бачите, отак кругом ми в парку. А мені все сумно і сумно. Що вона може видумати? Я поняття не маю. Ми з тобою будемо в місті кататися на машинках. Ви чули це? Друзі, ви чули це? На машинках. Класно. Неподалеку є здесь машинки, а не там. Ну, добре, тоді ми будемо вирушати. А ще там є площадка в місті з машинками. Якщо хочеш, то тут там поіграємо. Звісно, пограємо, мені таке подобається. На гривку покатаю. Ну що, сходимо на машинки? Є-є-є-є! Ідемо! Я вже один раз каталась на машинках. Я там була собі родителем. Я їздила на мотоциклі. Я просто була в шокі, що я це зробила. Я просто там ніколи ще не каталась, і хоп, я покаталась на мотоциклі. Причому, я ще ніколи на мотоциклі не їздила. А ми з тобою покатаємося на машинці, тому що на мотоциклі одно сиденье. А я взагалі не каталась ще на мотоциклі і на машинках. Ой, то думаю, буде цікаво, друзі, да? Ви теж так думаєте? Ой, ще сподіваюсь, то буде безпечно. Поїхали. Сначала мы идем на площадку, а потом на машинку. Приехали. Сначала мы пойдем на горку, а потом на воду с тобой круглую красную. Ого, як високо, я бачу. Ні, гірки, це дуже цікаво, друзі. Дуже, я дуже їх люблю. Але то так високо. Хоч би до тих машинок дожити. Ну що, поїхали. Тільки я сама. Поїхали. Так, пасину пішову. Я так люблю з горки кататься, особливо з цих красних. Ну що, поїхали купати. Уїй, клас! Дев'я, догадай купу. Сучки спали. А тепер на красную горку. Друзі, а ви пишіть у коментарях, хто також любить гірки, як і я. А ми зараз Мірана ще спустимося з такої закрученої червоної гірки. Стрьомно. Конечно, здесь. Ну что, выехали, да? Внимание.
маленький Макс. Ух ты! Ну, спускаться. Вот так обычно делается. Так, ну, будет спускаться сама. Ей страшно. Но она попробует все-таки. Пока. Класс, а теперь пойдем на массы, ибо любимые. Fasten your seat belt. Смотри, дядя стоит медленная передача. Вверх быстро. Везла Мирана свою ляльку рожеве облачко на машинки, на червоній такий. Швидкісній, отак. Катає свою іграшку. Класно. Ага, ну як твоєму розуму облачку? Або, уйди в угол. Уйду? Я зараз отак проїду. Круг? Давай. Что, тебе нравится? Да. А ляльки твои нравятся? Думаю, нравится. Да. Ну давай, давай еще я поеду. По скорости. Не-не-не, там есть звичайно швидкі. Давай, включай. The car has started. Please fasten your seat belt. Тобі по
Оце так день був класний. Друзі, а вам сподобалось, як ми їздили, катались, на горках спускались? Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки нам. Мені дуже подобалось на машинках кататися. Куклі, мабуть, теж. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і всім пока-пока.